Ну що, друзяки, всім день добрий. Давненько не бачили, як вчора приїхав один з наших підписників з Полтавщини. Каже, 8 днів не було роліка. Сьогодні 9-й день, як нема роліка. І сьогодні він буде. Чого нема роліків? Того, що багато роботи. Дивіться, що я зробив. Вчора вечором, уже по-темному, обварював уголком. 60-й уголок, стінка, та, мабуть, міліметрів 7 точно є, 6-7 міліметрів, ну товстий, уголок і 60-й. Обварив з тої сторони, давай їх покажемо, з цієї сторони пластинки такі позаварював і все клеєм позамазував, клей для плітки. Все, готові. Чого я спішу так, бо вже позвонив, що готове вікно і готові двері. Для дверей я тут одев в нас стовби, замазав теж клеєм, висихає. Потім балакав з Рустамом, що, мабуть, сотим пінопластом внутрі утеплим, поштукатурим, стією кришу, вата і гіпс. І також Русик мені привіз, у нього було ось таке беушне на витяжку, улітка. Це мені треба на угольний горн. І ще одна в мене є витяжка на газовий. І також ж отакий ось зонт привіз на цю ж витяжку. Тобто, треба буде робити. Ну, спочатку утеплимо, зробимо все, а тоді вже будемо ставити ці горни. Бо вже руки чешуться, хочеться щось позакалювати, поробити, а можливостей нема. Ну, то ладно, таке. Коротше, в нас ж процес іде кожний вівторок, кожний четвер ріжемо одну свиню. І так виходить, що ми... Вчора як теж один приїхав, сало забирав і шашлики. Каже, ви ріжете кілограм по 130-150. Я кажу, ні, Максим, ми ріжемо 200 плюс, бува 190. В основному всі 200 плюс. Чого? Того, що передержані вони всі. Є поголов'я, що різать. Помните, я показував, що ми тут довирізаємо і переходимо в слідуючий сарай. Ось тут у нас залишилася одна голова. Ось вона, отак. Отак все відбувається. А ти бачив, як бак капає, да? А, і не залишив. Та успокойся. А, та тут треба підтягнути на хомуту, а чому? Ну то ладно. Будемо зараз порядки тут наводити. Все, сьогодні у нас четвер. Убрали собрата, остався один. Теж 200 плюс. І будемо все розмакувати, будемо все вимивати, потолок красити, витяжку утепляти, вікно вставляти, низ, не знаю, мабуть, красити не буду. Вимиємо, я думаю, там краска нормальна, ще хай весною вже покрасимо. Ну, коротше, так. І оттуда ж наші, скільки їх там штук, не пам'ятаю, штук 30, да, Вік? Да, штук 30, та-да, мабуть, 30. Переганяємо сюди. Уже холодно. Ну вони то здорові. Їм то не їй то не холодно чи йому. Все, одна осталась. Бачите, а ось недавно я ролик знімав, що осталось там скільки їх? 6 штук було чи 7. Уже все. Дуже хорошо, як є поголов'я, що різати. І виходить, оцю вбираємо в слідуючий вівторок. І переходимо, перебазируємося. Здоровий сарай. Там нас жде перва. Зіта. Під 300. Гіта. 260-270. І пішли по тим зітам і гітам і далі. Там з десяток набереться. Поки ми той десяток виріжемо, підтягнуться вже ті всі здорові. Коротше так. Чого я так спішу балакати? Тому що ми зарізав, треба розробляти. А Віка каже, давай, бо люди вже ждуть ролик. Треба щось зняти. І, коротше, не підемо ми далі. А, ще що я вам скажу. Вчора ми також теж вже по-темному гепнули. Усе по-темному, зараз щось іде. Гепнули корма. Корма тут у нас. Вчора було 2 тонни, вже осталось сьогодні тонна 750. Ну, воно ж у відра понабирано, подавали. І також малим вчора гепнули пів тонни. Маленьким стартовий корм, а цим здоровим
пшениця, ячмінь, кукуруза і чорна макуха. Ото 2 тонни гепнули все. Дивіться, прям іще більше на глазах не стає зернової групи. Дивіться, скільки. Там один питав, а як ти знаєш, що в тебе пшениця, ячмінь, кукуруза? Так ось ідіть сюди, я покажу. Ось дивіться, пшениця йде з кукурузи. Я вже і міста знаю. Тут йде ячмінь, пшениця і кукуруза. Оцей п'ятак. Я цей п'ятак забираю для маленьких, як роблю, а вже як здоровим беру от того краю, де вже свіже, що привозили. І кукурузу. Ну і ячмінь. А там далі у нас висипаний КАМАЗ ячменя, тут газон ячменя, і воно все ж як підкидувалось, поперемішалось. В середньому там теж питали, а як ти все в кучу сипаєш, зачем? А що мені його перебирати чи що? Чи? Я вставив трубу ось отак туди, воно втягує та все. Дроби і удобно дуже. От зараз там зайняті ТСЕ. Да, Богдана вчора поставив. Він тут дежурить, ну, підкидує, этот дежурить, щоб постійно йшов поток зерна. Все, я займався своєю там рамкою, те все, Віка своїм. Тобто кожен своїм займається. Ото вчора так произошло все. Уже холодно, сараї закриваємо. Ну, то вже, я думаю, я вам, якщо все нормально, в понеділок пробіжимося, покажу, як ті всі попідростали. Цих малих покажу. Коротше, а зараз, на даний момент, перебазируємося в м'ясний цех. Передіваюсь, обмиваюсь, руки спиртом обдаю, весь спиртом обмиваюсь і перебазируємося туди. ППП, роби звук. Роби. А цей фартух Віка мені купляла десь в інтернеті. Бачите, він якось вдівається, як рюкзак. Так, хочеться. Сюди мікрофон. Так, нормально? Чи не страшненько, нормально? Чи пойде? Що, погнали? Бачите, як хірург на операцію, так ото і я. Тільки нема цих, що то медсестри держать перчатки, я шик. Ще 2 медсестри, я шик. Руки обмив, раз обтерли, все. Нарізайте сало, хорошо. Може, скоро так і буде. Все? Все нормально? Так, ну погнали. Вікторія, ти сюди вже і цей здоровий занесла, так? Вже скоро міста не буде, де сало нарізати. Значить що, точимо ножик, підправляємо. У мене і то є, ну хай цим буде. Віка кинула тряпочку, начиталась коментарів. Протирайте нож після кожного разу. Так, підчеревок. Оце ж із оцієї свинки, що сьогодні обрали, подивимося, який підчеревок. Перед тим, як нарізати, починаємо трошки підравнювати його. Оці всякі жирочки обрізаємо і кладемо сюди. І сюди. Тут оцей край, де пузо розрізається, ось отакий, не дуже красивий. Його теж беремо, отак, максимум. Отак. І беремо ось отак, от. Опа. О. Оце піде на смалець. Нарізаємо і дивимося. Отак. Все.
Все понятно, свіже, ну як ми не ждемо, поки остине. Нарізаємо воно так, швидше охолоджується. Так, нема коли ждати. Нам треба швидко, бо зараз то той прилетить, то той і за цього. Отак. Бачите, як все хорошо. Також насчет, хотів побалакати насчет вигодно займатися свинями. Скажу чесно, вигодно. Но якщо настроєний весь цикл. От у нас пішов 6-й год, як ми займаємося. Ви ж пам'ятаєте, як ми почали з двох поросяток, тоді ще два купили. Кстати, вчора це ж Максим приїжджав, шашлики забирав свої і сало. Я з його поросят, ми в нього інтерв'ю брали раніше, їздили ще з Богданом, Богдан малий був, і він нам розказував, хряків своїх показував. Оце ми в нього взяли поросят, і там, по-моєму, два порося ми на отрубі тоді поміняли, ми на отрубі було багато. І оце 6-й год пішов у нас, і я вам скажу вигодно. Там є, ну, хто не соображає, каже, та, понятно, там же ж канал здоровий, він на Ютубі заробляє. Ну, якщо б на Ютубі заробляти, зачем мені строїти оцей щелевий? Зачем переробляти оцей? Ну, це ладно переробити. Зачем мені весною хочу той переробити? Ну, хватило б, допустим, навіть те, що в мене було. Ну, навіть на крайняк, якщо б мені просто Ютуб, щоб показувати свиней, от той, що де в мене свиноматки. Там в мене раніше і откорм був, і свиноматки. А так... Вигодно, вигодно, і тільки ж треба настроїти весь процес, щоб у вас був. Саме головне це що? Реалізація. Реалізація, треба клієнта набити. Клієнт набивається, ну, не швидко. Так, Вік. Ну, тим не менше, набивається. Просто, що треба терпіння. Терпіння, не все зразу, не все воно... Так, іменно, швидко, як хочеться, оце ось піде на щось піде. Ану, стріляйте, кажіть, як. В Індонезію піде. Сьогодні в Індонезію, так? Да? Ага, у нас то Фінляндія, то Індонезія, постійно якісь ці. Хто за границю, шукайте перевозчика. Навіть вже людина ось посередньо дзвонить. Є перевозчик, все, я договорився, все в нього сказав, куди відправляти і все. Так же, хто що заказує, там, ножі, сокири, сало, м'ясо, все підряд, теж хотів вам сказати, що в нас іде оплата наперед, на ФОП-рахунок. Фізична особа-підприємець. І я, і моя жінка, ми фіз-підприємці. І нам треба платити податки. І ми не можемо брати у вас, на яку попало карту, нам треба тільки на розрахунковий рахунок. Да. От ви сьогодні заказали, ми вам все, ви побачили, побалакали, відправили вам фотографії, все на весах, все чітко, строго, все. Ви оплатили, завтра воно поїхало до вас. Упаковуємо ми самі, все робимо самі, нова почта з вас не бере за упаковку. Ми все робимо самі, тільки за доставку платите, так. Да. Ну, хто знає, той знає. І так само ж по ножам, ну, є ножі різні, це в мене сьогодні просто цей. Так, беремо другу половинку. Ілі давайте спину покажу. Під черевок я показав, покажу спину і скажу вам, які ціни. Тому що... І також ж хотів сказати по цінам. Ціни на сало. От, допустим, сало спина, ну, сало біле. Якщо воно, ми дивимося, товстеньке, нормальне, хороше, 145 гривень. Якщо тоненьке, 110, 100, 120, ну, в такому, коротше, діапазоні. Ось дивимося, ось отаке. Ось отакий кусочок. 140 гривень. 145. Ізвиніть, перепутав. Якщо тоненьке, 110-120.
Воно ж теж Стасян де ролики. Он то и знімає, а ти не знімаєш. Об'ясню. Якщо людина часто знімає, дуже часто, і на це є час, то там вони висять тільки на Ютубові. Якщо мені нема часу, коли знімати ролики, я не завісь від Ютуба. То є канали, що строго в них там определений день, время, этот. Вони займаються каналом. Я не займаюся. В мене є время, і то сьогодні теж не знімав би. Просто що пообіцяв вже в Тіктокі хлопцям, що у четвер буде відео. Нема коли, воно ж представте, два штуки. Оце ви щось зацепив не те, як спину знімав. Нема время. Воно ж. Ріжем, представте, ріжем два штуки в неділю. Два дня ріжем і оце отак розподіляємо. Два дня, грубо говоря, реалізація туди-сюди. І того з неділі 4 дня вже виліта. Остається 3 дня. Корма робити треба. Там вікно, там те, мені ще попід заборами треба попідливати з боків, забетонувати. Тут на ворота треба закладну робити. І виходить, времени немає. І ще й ворота на ангар треба робити. І то, що так, і, ну, нема время. Зараз, да, от на следующей неділі у вівторок заберемо цю ж, заріжемо. Все, сарай пустий, треба його різко вимивати, освобождати, викачувати, все розмакувати, наводити порядок, запускати нову партію. І воно виходить, що особи время немає отак, щоб займатися Ютубом. Це для тих, хто каже, та він там на Ютубі заробляє, або там. Та в них там магазини нема, в нас магазинів м'ясних. В нас був, ми його навіть не продали. Хотіли продати, продавали, а тоді перестали продавати, і все, так він і є закритий. Ми вдома. Ми вдома, так. Да. Віка буде 3 роки ось скоро. Перед, ну, на Новий рік буде 3 роки, як вона вдома зі мною. От і все. Ми вдома, найняті роботники, нема нікого. Удвох. І Богдан допомагає. Ну, Богдан таке, він не помагає, там іменно, він як вдома, не учоба, то там подроби, там, ну таке, що там основне треба, він стане, робить. А так, звісно, ні. Підчеревок 185, ошийок 210, м'ясо 165, галяшка 75, ножка 20, ребро 175. І все, отаке. Зараз телефон в мене дзвонить. Отключу. По цінам я все сказав. Шашлик. Так що шашлик. Шашлик у нас іде, обичний шашлик. 300 гривень кілограм. Скільки вам треба, скільки завакумуємо. Кілограм, 2, 3, 4. Ребро мариноване 250. Стейки мариновані 330. Кому дорого? Той бере у нас м'якоть і робить сам і стейки, і шашлик, і ребро. А так, взагалі, ми робимо, нас заказують. Підгадують праздники, хто вже брав, і заказують. Мені там на 21, а мені на 26, а мені на це. І ми отож так підгадуємо. І так стараємося, щоб завжди було. Ну, його завжди розмітають, що, виходить, нема у нас вже його з понеділка. Ну, думаю, все время воно буде більше, більше, більше. А так шашлик люди беруть, хвалять, нравиться. 300 гривень за шашлик такий, як у нас, я вважаю, це недорого. Рустам жаре шашлик, він мені казав, по-моєму, 700 гривень кілограм. 70 гривень 100 грам. Це кілограм 100. А це сирий 300 гривень кілограм. І то він казав, що десь там хтось жаре по 100 гривень 100 грам, ну це жарений, 1000 гривень кілограм. А в мене не жарений, ви самі жарите, вже готовий, тільки назинали, і все по 300 гривень кілограм. Ну, хто, як кажуть, хоче, купе вже готовий, назинає, жаре, хто хоче сам. Ну, тут вже, тут, якби, кожен рішає сам. Коротше, отак, по цінам все сказали. Що ми ще хотіли сказати? Сало з часником є в наявності 200 гривень літрове відро. Смалець 70 гривень літрове відро. Зараз вам все покажу. Це на що тут стоїть в баночках? Ось тут. Це смалець. Ось, бачите, як, допустимо, ось,
Заказаний шашлик. Водолага. Хтось із водолаги заказав. Оце хто заказав? Слав'янськ. Оце хто заказав? Мася, Дон, Наталія. Ага. Наталія, так. Да. Шашлик заказаний. Ось ребро. Ребро взагалі бомбезне йде. По-моєму, це не заказане. Коротше, ось іде тушонка. Отака. Тушонка, як, ну, як при Совєтському Союзі. Оце йде смалець. А, не відкрив, да. Не буду. Смалець білий, як сльоза. Це я собі кусочок сала, ось бачите, ну такий простенький. На потім. І так нічого нема. То обрізки сальні, Віка перекрути на сало з часником. Сало з часником 200, тушонка 200, смалець 70. Кому треба, беріть. Так що так, що тоді, все, будемо займатися далі. Побазікали, трошки розказали новостей. Займатися вигодно, хто там каже невигодно, то просто треба вникати, в усе треба вникати. От як я роблю там щось, я в це вникаю. Займаюся свинями, я це вникаю. І там, повнити ж, як раніше з мене сміялися, він не знав, що таке лізін, метіонін там, і так далі. Він не знав, що таке БМВД, він не знав, що таке премікс, він не знає, як кормити, хі-хі-ха-ха, хо-ху-ху-ху. Уже не сміються. Тому що що? Ми пішли далі. Поки вони стоять зі своїми 10-годними стажами, ми йдемо далі. Навіть по 20 років там стажа вже в некоторих. Ми шаруємо далі і не дивимося, хто що сказав, хто що думає. Ідемо, ідемо, ідемо і вам показуємо. З самого початку, не то, що як все готове було, ми зробили YouTube-канал, а ось дивіться, вуаля, ось отакі ми і все знаємо, і все хорошо, тільки ззаді у нас 10 років. Ні, ми показали, як нічого не було, купили двох поросят, по-моєму, Каштан, Ізольда, не пам'ятаю вже їхні імена. Хто повне, ну напомніть отих перших. І отак же ж показуємо. Вже показуємо. Серія йде 6-й год. А я думаю, це здоровий плюс, коли людина показує, як не було нічого. Навіть цієї кімнати не було. Не було того сараю, не було того сараю, нічого не було. Ми не знали, що таке щільові пліти. І отак постепенно, постепенно, постепенно. Все відкрито, все. Пожалуйста. У нас все прозрачно, все показуємо, як є. А оті всі, що там розказують, який водолага, який этот. Ну що розказують? Ти покажи своє. Ну, показуй своє. Зачем ти лізеш когось там, який там водолага, який там этот. Ти своє показуй. Реши там, наведи порядки, прогрес наведи, а не ото, аби тільки язиком. Ну це так, в сторону відлучився. Ви ж бачите, багато хто вже і пропав, а такі умні були. А хто сильніший, то йде, йде, і не взирає ні на що. Так і в житті. Хто не дивиться ні на що, задав собі цель і йде. Не дивиться ні наліво, ні направо, а прямо. І йде. Хто там, що там, всім дай Бог здоров'я, а ви йдіть далі. Так що так, підняв, обняв, сльоза пішла. Пока.